Зараз на 2022-2023 роки я обрана президентом Української спелеологічної асоціації, і ми, наскільки це можливо, допомагаємо нашим спелеологам у даній ситуації, скрутній ситуації. 24 лютого для нашої країни це був дуже тяжкий час, і ми прокинулися від потужних вибухів. Рядом зі мною була моя дочка, і мені дуже не хотілося вірити до останнього, що це почалося. Що почалася війна і вторгнення в нашу країну. Пробачте. Тому що кожен раз ми знаходилися у Києві, і кожен раз ми переживаємо, коли розповідаємо про це знов і знов. Були дуже потужні вибухи, і коли я пішла у інтернет і побачила, почалася війна, мені прийшлося сказати своїй дитині, що вставай, нам потрібно їхати. Ми зібрали речі, і спочатку був план такий, що мені потрібно відвезти дитину у безпечне місце. В нас також були тваринки, які дитина зібрала. Вона не взяла речі, вона взяла книжки і тваринок. Але ми врятували усіх. Всі наші тваринки з нами у більш-менш безпечному місці. Але все рівно зараз в Україні немає жодного безпечного місця, тому що ці ракети літають кожного дня. Ми прокидаємося вночі, прокидаємося вранці. Також ці ракети літають і удень. Постійно ми бачимо сирену, постійно ми допомагаємо іншим людям впоратися з цим стресом, з депресією. Позавчора ми в одному з укриттів були з донькою, почалася тривога, ми знайшли найближче укриття, нас прийняли там. І одна жінка встала, мабуть, це укриття було в одному місці, де всі друг друга знають. І маленькі діти, 2 рочки, і 4, і 6 років, всі стояли. Дорослі жінки закрили спинами вхід до бомбосховища, і одна жінка сказала, давайте помолимось. Тобто ми чуємо вибухи на вулиці, і ці маленькі діти починають молитися. Вони знають цю молитву, вони навіть 2 рочки, 4 вони стоять і моляться. Це дуже важко. Так ми стояли, і коли вони молилися, становилося значно легше. Ми, коли закінчились ці вибухи, дітки сіли і почали гратися. Кожен приніс з собою туди якусь маленьку іграшку, і вони обмінювалися і були дуже дружніми. Також і ми були з ними дружніми, хоча ми один одного не знаємо, і просто попали в скрутний час разом в одне бомбосховище. Нам дуже тяжко зараз. Ми можемо допомагати. Якщо хтось може, всі допомагають. Наша Українська спелеологічна асоціація всі свої кошти і гроші, які залишилися зі взносів з членів Української спелеасоціації, перерахували на потреби наших спелеологів, на потреби армії, на потреби якихось конкретних солдатів, яким потрібна наша допомога. Ми кожен день, зараз нам не потрібно, щоб писали «привіт» або ще щось, ми не спілкуємося так. Нам важливо, якщо ті, хто на передовій, наші спелеологи, наші колеги, наші друзі, наші браті і сестри, достатньо, щоб написали «як ти», і нам достатньо просто побачити, що він онлайн, це зелене маленьке коло, яке ми бачимо, це для нас вже дуже добре. І нам достатньо, щоб просто хтось поставив плюс або маленькі 2 букви ок, і все, нам цього достатньо. Часто достатньо просто, що він був онлайн, мабуть, там 3 хвилини тому. І нам навіть не потрібно, щоб відповідали. Нам достатньо, щоб просто був онлайн. Якщо хтось знаходиться в якихось гарячих зовсім точках, яких як Маріуполь, Харків, Київ. Це дуже великі міста, які обороняються. Ми обороняємо свої домівки, ми мирні громадяни, ми
теж жінки, діти. Ми захищаємо свої домівки. Багато друзів, багато спелеологів з інших країн пишуть слова підтримки, пишуть, що можуть прийняти нас у своїх домівках, але ми не хочемо уїжджати. Ми любимо подорожувати, але це наш дім, і нам потрібно його боронити, тому що хто, якщо не ми. Я допомагаю, наскільки можу, як президент Української спелеологічної асоціації, і спелеологам, які знаходяться на передовій, і тим матусям, які теж є спелеологи, у котрих 2, 3, 4 дітей. І якщо їм потрібно переїхати кудись, ми теж допомагаємо. Ми допомагаємо з доставкою ліків, з доставкою. Допомагаємо дитячим будинкам. Дуже дякуємо допомогі польських спелеологів. Це дуже гарно, дуже приємно те, що про нас пам'ятають. Вони пишуть, вони приймають наших спелеологів, наших друзів до себе. Вони з самого початку війни разом. Вони підтримують нас і пишуть листи, спитають, що нам потрібно, частково, що можуть, присилають допомогу. Також дуже дякуємо Шапомазі, цьому фонду, який нам допоміг і передає допомогу для Української спелеасоціації, для наших спелеологів в Україні. Також дякуємо ті клуби, ті спелеорганізації за кордоном, які нам допомагають і пишуть теж листи підтримки і підтримують нас. Дуже дякуємо всім за підтримку. Дуже дякуємо фонду Шипомага, який нам допоміг з цими карематами, які зараз вже запаковані та поїдуть на передову у самі гарячі точки. Дуже дякуємо польським спелеологам і всім, хто нам допомагає. Дякуємо. Все, это край.